Літак набирає швидкість і полетіли. Подорож наша, а саме фахівців з Інфо сьогодні не зовсім у просту країну, а у поступово розвиваючу та з великим майбутнім. Назва цієї країни Єгипет. Партнерство з фермерами країни не настільки близькі, але якщо кличуть на знайомство, чого ж і не зустрітись, поспілкуватися на нагальні питання, які виникають у їхній країні. Із землями різного призначення, у користування для громадян. Нині у сільському господарстві працює 33% працездатного населення. Обробляється бавовна, пшениця, кукуруза, фінікові пальми, цукрова тростина, цитрусові, баштані, рис, картопля та овочі. У 2005 році Єгипет розпочав реалізацію проекту нова долина. Покликаного перекидати частину води з озера Насера у постелі на заході країни. Отже, ми відправляємося на зустріч з фахівцями та фермерами для повного розуміння усієї картини, яка складається у Єгипті. Далі буде. Дякуємо, що ви слідкуєте за нашими відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі.